Вітаю, ви дивитесь програму «Тема дня». У студії працює Вікторія Пожар. Говоримо про розвиток профосвіти у Черкасах. Уряд схвалив концепцію реформування профосвіти до 2027 року. Про це йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. У чому полягає суть концепції? Як розвиваються такі заклади у Черкасах? Та чи затребувані робочі спеціальності на ринку праці, говоримо сьогодні із гостями. Це директор департаменту освіти і гуманітарної політики Черкаської міськради Сергій Воронов. Та директор Черкаського вищого професійного училища будівельних технологій Олександр Саюн. Вітаю вас. Вітаю. Перед початком розмови пропоную подивитися відео наших колег із Хмельницького. Там із робочим візитом побувала пані міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Вона розказала, як саме буде розвиватися профосвіта. У нас зараз є домовлення з Європейським Союзом про початок великого інфраструктурного проєкту 58 мільйонів євро і на підвищення працівників закладів профтехосвіти, і на оновлення стандартів відповідно до потреб ринку праці, і на створення так званих центрів професійної досконалості, де буде найкраще обладнання, де буде багатопрофільна підготовка і ми прописали цю реформу, зокрема, є проєкт закону про професійну освіту в такий спосіб, що навіть Європейський інвестиційний банк готовий нам дати довгі з низькими ставками відсотковими кредити для обласних державних адміністрацій, які зможуть поставити в себе також додаткові такі центри професійної досконалості. Ми впродовж 5 наступних років можемо очікувати дуже значної модернізації, покращення якості професійної освіти в Україні. Щойно ми побачили фрагмент програми «Тема дня» із Хмельницького. Поговоримо детальніше про концепцію розвитку профосвіти. Як ідеться у документі, вона передбачає передачу управління та фінансування на місця, створення мережі центрів досконалості, нові стандарти та модернізацію інфраструктури. Такі зміни закладені у концепцію, що визначає ключові напрямки реформи до 2027 року. Загалом зміни проходитимуть за трьома напрямками – фінансування, якість освіти, державно-приватне партнерство. Отож, чи ознайомились ви вже з цим документом і з цією концепцією розвитку? Ну, з відкритих джерел, звісно, тому що офіційно ще до нас не заходило, але воно є все в публічних джерелах, тому ми, вочевидь, аналізували його в перший день, коли воно з'явилося. Що для вас було новим? Ну, новим було, власне, вся концепція була новою, тому що варто зауважити, що останні фактично 4 роки професійно-технічна освіта в цілому в Україні була просто кинута на прозволяще. Річ у тому, що в 2015 році фактично фінансування профтехосвіти було передано на місця, але, власне, самі будівлі, майно було залишене під державою у держмайну, і ми не могли робити там капітальні поліпшення, якось вдосконалювати, розвивати базу. І це було великою проблематикою для того, щоб взагалі розвивати заклади. Ми там поточно забезпечували якимись коштами для того, щоб заклади могли виживати. Проте всі ці 4 роки, ну, слава Богу, вони підтримувалися в досить нормальному стані. Сьогодні з'явилася ця концепція, але це, по суті, є лише намірами розвивати в цьому чи іншому напрямку. Тому що, на жаль, законодавчої бази по сьогодні немає, як і закону про профтехосвіту. Чи очікується це законодавство і коли вже, власне, на місцях буде впроваджуватися концепція? Ну, ми очікували протягом всіх цих років, що буде затверджений відповідний закон, проте він сьогодні, наскільки пам'ятаю, пройшов лише перше читання, і, ну, я думаю, що цей парламент уже до нього не добереться, а коли буде новий парламент, це означає, що новий кабінет міністрів і, можливо, інша вже концепція піде в розвиток. Олександр, як керівник одного із закладів профосвіти у Черкасах, розкажіть, чи затребувані робочі спеціальності сьогодні серед молоді? Безпосередньо наш навчальний заклад спеціалізується в першу чергу на будівельних професіях, які користуються попитом на ринку праці. У нас на даний момент вже тільки розпочалася вступна кампанія, а в нас є вже сформовані групи, такі як монтажник системи, маляр, муляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Тобто дані професії користуються, вони є актуальними і затребуваними, скажімо так, на ринку праці.
Скільки таких закладів взагалі сьогодні діє у Черкасах? Ну, у нас 5 закладів професійно-технічної освіти в місті Черкаси. Вони спеціалізуються в абсолютно різних напрямках, там починаючи від перукаря, кондитери, електромонтажники, будівельні спеціальності, тобто абсолютно різні. Ми виявляємо актуальність того чи іншої спеціальності на ринку праці, відповідно робимо регіональне замовлення по всім цим напрямкам. І як бачимо, дійсно є попит сьогодні на робітничі професії і, власне, на ринку праці для таких людей є робочі місця. Скільки сьогодні складає це регіональне замовлення? Ну, ми щороку його коригуємо, ну, близько 1000 ми цього року подали заявку, але ми його зараз будемо уточнювати для того, щоб там коригувати відповідно, бо є попит на якісь спеціальності більше, на якісь менше, тобто, ну, близько 1000 сьогодні буде. На які спеціальності більший попит? Безпосередньо в нашому навчальному закладі це лицювальник, муляр, маляр. Яким чином це відбувається? Чи здійснюєте ви якусь популяризацію? Звичайно. Наш навчальний заклад вже так склалося роками, що має свій авторитет на ринку, на ринку праці серед навчальних закладів. От. І ми, відповідно до законодавства, здійснюємо профорієнтаційну роботу. Тобто ми відвідуємо загальноосвітні навчальні заклади, рекламуємо професії, ярмарка професії, таке поняття. От. І доносимо до молодого населення, до речі, різного за віком, про перелік наших професій от, у закладі. Скільки студентів у вас навчається сьогодні? Наразі навчається 309 учнів. Я вам хочу сказати, що всі наші заклади, всі 5 закладів проводять досить широку таку кампанію. Проте сьогодні є такий побічний ефект. Школи не завжди хочуть пускати профтехосвіту до себе, тому що йде боротьба за учнів, які підуть там 10-11 клас. Школи так само борються за цих учнів, а профтехосвіта і профтехзаклади сьогодні, я вам хочу сказати, незважаючи на всі ті ярлики, які, можливо, там витають сьогодні у суспільстві, це досить успішні заклади. Із сучасною матеріально-технічною базою, з сучасними центрами, от, і подекуди кращою, там, кращими умовами, ніж ті ж самі школи. І саме тому учні, бачачи умови того чи іншого закладу, вони десь інколи вибирають профтехосвіту. Про затребуваність робочих спеціальностей на ринку праці ми розпитали у директора Черкаського обласного центру зайнятості Григорія Денди-Марченка. Подивимося коментар. Ринок праці як Черкащини, так і в цілому Україні останніми роками спостерігається стійка тенденція до затребуваності кваліфікованих робітників масових професій. Це саме різноманітне. Це і водії, це і будівельники, це і слюсарі, електрозварники, бармени. Тобто всі, той, весь той спектр професій, які сьогодні готує професійно-технічна освіта нашого регіону. Якщо взяти цей рік, то із 20 тисяч вакансій, які заявлені роботодавцями, 60% – це професії робітничого напрямку. Якщо говорити про ту кількість випускників професійно-технічних закладів, які в минулому році до нас звернулися, це 37 осіб звернулися за працевлаштуванням. В той же час випускники вищих навчальних закладів – це 321. Тобто пропорція значна і ми її бачимо. Якщо говорити про рівень працевлаштування, то рівень працевлаштування випускників професійно-технічної освіти набагато вищий в порівнянні з випускниками вищих навчальних закладів. Тобто все говорить про те, що роботодавці сьогодні хочуть бачити працівника, але кваліфікованого, як вони кажуть, з досвідом, майстра на всі руки, якого вони готові чекати у себе на виробництві. В той же час є друга сторона, є молоді люди, які закінчили професійно-технічні заклади, які вже зараз хочуть отримати достатній рівень заробітної плати для того, щоб облаштовувати себе у цьому житті. Ну, а якщо проаналізувати той банк вакансій, які у нас є, тут тільки 5% вакансій – це із рівнем заробітної плати
вище, ніж середня по області. А середня по області – це 8600. В той же час 70% – це від мінімальної до середньої по області, і 20% – це із мінімальної заробітної плати. Це, що теж не приваблює молодих людей, і вони змушені шукати себе для того, щоб реалізувати або в інших регіонах, або навіть за межами нашої держави. Щойно ми почули про затребуваність робочих спеціальностей на ринку праці. Олександре, розкажіть, чи працевлаштовуються ваші колишні учні за спеціальністю? Безперечно, наш навчальний заклад, як і інші навчальні заклади системи професійно-технічної освіти, постійно ведуть статистичні дані щодо працевлаштування їх випускників. Я хочу відмітити, що відповідно до наших даних, у нас працевлаштування складає 98%. Тобто, вже під час виробничої практики на підприємствах наші учні домовляються з майбутніми своїми роботодавцями про те, що після закінчення навчального закладу вони будуть у них працювати. До речі, в нас дуже часто є такі випадки, що роботодавці звертаються і беруть вже на третьому курсі на роботу наших учнів. Тобто у вечірній час в деяких випадках наші учні вже безпосередньо працюють на підприємствах. Насправді є колосальний попит серед роботодавців. Вони вихоплюючи під час навчання цих всіх дітей, вони дивляться, як ті навчаються. Хто краще навчається, тих, напевно, і перших забирають. І я вам скажу, що до мене дуже часто приходять і кажуть, ну давайте, бо треба нові учні, треба молоді фахівці. І дійсно приємно вражає, що наші заклади досить таких спеціалістів хороших виховують, і вони користуються неабияким попитом. Проте дуже важливо в цьому напрямку, щоб всі ці вихованці, всі ці діти, які виховуються у наших закладах, залишалися працювати в економіці міста Черкаси, тому що на їхнє навчання інвестуються якраз з бюджету міста Черкаси, і це кошти платників податків громади. Тому важливо, щоб вони подальше працювали в економіці міста. Чи є статистика, куди йдуть випускники? Це область чи місто Черкаси? Ну, тут необхідно відмітити, що 50 на 50, 50%, оскільки у нас у місті Черкаси широко розпочалася будівельна, так скажемо, кампанія, місто розбудується швидкими темпами, то 50% наших випускників залишається безпосередньо у місті Черкаси. Решта, враховуючи ту специфіку, що у нас навчаються діти не тільки міські, скажімо, які безпосередньо проживають у місті Черкаси, а й з районів, є навіть із Кіровоградського регіону, то вони повертаються у свої безпосередньо населені пункти і там працевлаштовуються обов'язково. Так, але для ефективності використання коштів, я знову ж таки наголошую, важливо, щоб ми готували за кошти платників податків якраз людей, які не будуть їхати і розвивати економіку сусідніх держав, європейських чи там інших, а власне залишалися тут. І це дуже важливо зберегти їх тут, тому ми сьогодні працюємо над концепцією навіть впритик до того, щоб залишити їх тут і дати можливість навіть місце проживання в гуртожитках, можливо, перший рік, для того, щоб дитина могла якось стати на ноги, як кажуть. Розкажіть детальніше, чи діє сьогодні в місті концепція розвитку закладів профтехосвіти? На жаль, на сьогодні немає жодної концепції. От, власне, вона тільки на державному рівні була прийнята, відповідно до якої ми будемо десь рухатись вперед. Хоча, власне, в цій державній концепції говориться про те, що заклади професійно-технічної освіти можуть відійти десь на рівень фінансування області. Проте в законі про освіту чітко вказано про те, що за рівнем освіти там через кілька років у нас будуть існувати академічні ліцеї і професійні ліцеї. На рівні. І дитина, яка там закінчить другий рівень освіти, перший рівень – це початкова школа, і другий рівень закінчить, вона буде тоді вже визначатись, куди йти. Або в академічний ліцей, або професійний. Тобто дуже важливо, щоб заклади професійно-технічної освіти лишилися на міському рівні, тому що ми будемо бачити цілісну картину існування закладів. І станом на сьогодні хотів би сказати, що вже кілька років, як місто живе, фактично без
жодної програми розвитку освіти в цілому. І це дуже важливо. Ми зараз звернули на це увагу. Я хоча і там рік працюю, але вже сьогодні ми готові побудувати цілісну концепцію і програму розвитку освіти в місті Черкаси, починаючи з дошкільної освіти, позашкільної освіти, загальної середньої освіти, ну і продовжуючи якраз професійно-технічною освітою, яка буде відповідним цілим розділом стояти в цій програмі. Які основні потреби станом на зараз мають заклади профтехосвіти? Якщо говорити про ті потреби, які є актуальними, то, звичайно, це ремонт як поточних, так і капітальних наших приміщень. Якщо взяти за основу наш навчальний заклад, в цьому році ми будемо відмічати 50-ліття. Я, як молодий керівник даного навчального закладу, проаналізував, що капітальний ремонт, наприклад, покрівлі даху, у нас не виконувався близько 10 років. Зважаючи на це, є негайна потреба зробити капітальний ремонт даху гуртожитку і в безпосередньо навчальному корпусі. Як відбувається фінансування таких закладів на рівні міста? Ну, я хотів би, щоб всі зараз чітко почули цифри. На фінансування 5 закладів профтехосвіти місто виділяє, інвестує в освіту таких учнів близько 80 мільйонів гривень. Власне, навчається в профтехосвіті близько 2 тисяч, понад 2 тисячі учнів. Ну, от, наприклад, в 17-й школі так само 2 тисячі учнів, але там йдуть видатки 10 мільйонів. Власне, профтехосвіта є дорожчою, тому що окрім загальної середньої освіти, тобто загальноосвітніх таких предметів, іде ще і навантаження професійного напрямку. Власне, проте станом на тепер це колосальний ресурс, який інвестується із бюджету міста. Виділяємо ми кошти якраз на заробітні плати, а так само на поточні видатки і комунальні виплати, які здійснюють заклади. На жаль, станом на тепер ми не можемо капітальними інвестиціями, от, наприклад, допомагати там робити покрівлю, адже проблема покрівлі фактично є у кожному нашому закладі. Вони не ремонтувалися дуже багато років, і ну от вкрай потрібні подібні ремонти. Саме тому ми якраз і будемо планувати і писати цю програму розвитку освіти міста, в якій будемо включати заклади профтехосвіти, для того, щоб були можливості фінансувати і капітальні видатки. Звісно, якщо ці заклади у нас не заберуть там на рівень області найближчим часом. Сьогодні чи допомагає область якимось чином? Ну, от, на жаль, з цього приводу дуже сумні новини. У нас на обласній сесії, коли була я, окрім всього іншого, ще депутат обласної ради, і бачу, як відбувається все там. В березні місяці, коли розподілявся фінансовий ресурс понад 10 мільйонів гривень, фактично він був розподілений вкрай нерівномірно, тому що пішло, от, наприклад, близько 10 мільйонів пішло на Лисянський аграрний ліцей. Там будуть і теплицю будувати, і спортивний майданчик, і ще щось, ну, близько 10 мільйонів. А на нашій міській 5 закладів профтехосвіти, на жаль, не виділили ні копійки. І в нас тоді була жорстка дискусія на цю тему, зокрема, зважаючи, що близько 70%, ми зробили аналітику, 70% учнів, які навчаються в 5 наших закладах, це учні з області. Наших лише черкаських міських 30%. Про що це говорить? Що кошти громади міста Черкаси витрачаються на навчання дітей з інших регіонів і з інших міст. У вашому закладі чи відповідає нормам матеріально-технічна база, про яку говорили? Безперечно, наш навчальний заклад протягом 5 років постійно здійснював модернізацію закладу. Зокрема, у нас відкрито 5 навчально-практичних центрів. Один за рахунок коштів державного бюджету, держава виділила близько 300 тисяч. Решта 4 навчально-практичних центра відкрито за рахунок власних коштів. Чи є якісь пільги для малозабезпечених або дітей-сиріт? Так, враховуючи, повторюсь, низку законодавчих актів, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають під опікою, захищені з боку держави. Вони отримують стипендію 1190 гривень.
Ну, якщо звичайна стипендія 490, то такі діти отримують 1190. Плюс вони безкоштовно харчуються в нашому навчальному закладі. Відповідно, в гуртожитку безкоштовне в них проживання. Крім того, ми їх забезпечуємо одягом, взуттям, тобто всіма тими необхідними речами, які потрібні для нормального життєдіяльності людини. Уточніть, яка форма навчання є у вашому закладі? Наразі в нашому навчальному закладі державна форма навчальна і стаціонарна. Тобто діти навчаються з 8 години ранку до 17 години, безпосередньо перебуваючи в закладі. Заочної чи іншої форми наразі немає. Але наш навчальний заклад прагне до розвитку. Скажімо так, ми вже плануємо і вже є проекти підписання низки договорів з іншими навчальними закладами системи вищої освіти, де наші діти можуть після закінчення нашого навчального закладу без ЗНО, поки що така домовленість, навчатися у вищій школі. Сьогодні яке співвідношення теорії і практики у заняттях? Враховуючи те, що професійно-технічна освіта постійно підлягає модернізації і розвитку, і основні вимоги, які ставить перед професійно-технічними навчальними закладами Міністерства освіти і науки, основна вимога – це те, що 50% виробничого навчання має бути безпосередньо на підприємствах. Тобто виробниче навчання ми вже втілюємо не в майстернях безпосередньо в закладі освіти, в нашому, наприклад, а щоб діти йшли на підприємство і там безпосередньо проводилося і виробниче навчання, і виробнича практика. Тобто в нас здобувають вони теорію, а всі практичні навички, щоб безпосередньо здобувалися на підприємствах. А в урядовій концепції, про яку говорила пані міністр, також йдеться про створення центрів професійної досконалості. Що це таке? Ну, власне, такі центри, фактично всі наші заклади міські розробили їхні концепції, подали на міністерство, і, власне, на міністерстві буде відбуватися затвердження і, можливо, виділення фінансового ресурсу на створення таких центрів. Чи планується оновлення профтехосвіти Черкас на міському рівні? Ну, вочевидь, планується. Ми розглядаємо кілька варіантів взагалі подальшого його розвитку. Сьогодні обговорюємо із закладами, прораховуємо із бізнесом, які категорії спеціальності є більш затребуваними, актуальними на ринки праці. І, власне, ми їх виокреслимо. Я думаю, будемо саме їх розвивати для того, щоб все більше і більше вкладати і оновлювати матеріально-технічну базу якраз для цих спеціальностей, які ми виокреслимо. Як саме ви співпрацюєте із керівництвом закладів? Як часто відбуваються ці зустрічі? Ну, ми намагаємось регулярно проводити відповідні наради із закладами для того, щоб проговорювати болючі проблеми. Їх насправді дуже багато. Попри багато й позитиву, наші студенти, наші учні перемагають на всеукраїнських і міжнародних різних конкурсах і показують свій рівень майстерності. Проте є дуже багато таких недоліків, які ми обговорюємо дуже постійно, фактично регулярно. Але є проблема, то що заклади фактично є кількох рівнів підпорядкування, тобто вони, власне, підпорядковуються як нам, так і області, власне, і лінії міністерства. І інколи доводиться це все координувати якось. Ви назвали переваги, недоліки. Наведіть приклади декілька із покращення і із недоліків цих закладів. Ну, покращення – це щорічні відкриття кілька нових сучасних центрів. Це сучасний майданчик для розвитку дитини і набуття фахових знань і навичок. Негативи – це починаючи, знаєте, від там промивки труб, такі, знаєте, господарські речі. Промивки труб, які там так само не робилося дуже багато цього, для того, щоб нормально входити в опалювальний сезон, закінчуючи ж тими самими дахами, які дуже багато часу не ремонтувалися. Дуже багато уваги треба приділяти гуртожиткам, тому що гуртожитки – це основне місце, де перебувають учні. І ми так само хотіли б зробити і поліпшити умови їх перебування на більш кращому рівні. І багато закладів наших з цим успішно справляються. У якому стані гуртожитки у вашому закладі? Ну, у нашому навчальному закладі гуртожиток, я
хочу сказати, перебуває в задовільному стані. Цьогоріч ми власними силами і частково за рахунок спонсорів оновили матеріально-технічну базу. Тобто придбали ліжка нові, придбали матраси, встановили вікна металопластикові. Тобто підійшли, скажімо так, творчо до оновлення нашого гуртожитку, оскільки близько 100 осіб у нас проживають діти із категорійних і малозабезпечених сімей, а також діти, які потребують особливої уваги. А ще відкрили тренажерний спортзал, тому що учні дуже часто мають ще багато сили і енергії. І, ну, варто прямо сказати, дуже часто складних дітей, яким треба скеровувати в правильному руслі власні сили. І тому дуже добре, що от біля гуртожитків ми почали працювати над відкриттям спортивних сучасних залів, для того, щоб вони змогли повністю віддати себе там. Остання хвилина ефіру, підсумовуючи, яку пропозицію маєте для покращення профтехосвіти у Черкасах? Ну, насамперед необхідно, щоб Міністерство освіти частково все ж таки вирішило із майном. Чи воно буде залишатися на балансі Міністерства освіти, чи все ж таки вони його передадуть на міські бюджети, щоб стали комунальною формою власності, оскільки все ж таки фінансування то здійснюється за рахунок коштів міського бюджету. Я вважаю, що доцільно і актуально було б передати також майно на міський бюджет, щоб їх міська влада змогла і відремонтувати капітально, і все ж таки це буде, скажімо, відверто і справедливо. Ми готові і маємо, ну, маємо реальні плани для того, щоб модернізувати і осучаснити професійно-технічну освіту в нашому місті. І, власне, чекаємо закон про профтехосвіту, відповідно до якого ми будемо відштовхуватись і рухатись вперед. Дякую за роз'яснення. Нагадаю глядачам, сьогодні у студії говорили про урядову концепцію розвитку закладів профосвіти. Побачимося у програмі «Тема дня» з понеділка по п'ятницю о 19:20 в ефірі UA Черкаси. До зустрічі!